Книга шоста Малий Пікпюс. соле. Розділ перший, провулок Пікпюс. Номер 62 50 п'ятдесят років тому не було воріт звичайніших за ворота будинку номер 62 в вулиці Пікпюс. Крізь ці ворота, майже завжди привабливо прочинені, виднілися дві речі, які не мали в собі нічого похмурого двір, обгороджений обвитими виноградом стінами і фізіономія воротаря, в якого немає діла. Коло задньої стіни росли гіллясті дерева, коли сонячний промінь звеселяв двір, коли склянка вина звеселяла воротаря, важко було пройти повз будинок номер 62, не унісши з собою радісного враження від нього. А насправді це місце було похмуре. Поріг усміхався, будинок молився і плакав. Якби вам вдалося проминути воротаря, що було зовсім нелегко і майже для всіх неможливо, бо тут теж доводилось знати свій сезам відчинись, якби вдалося проминути воротаря, то, взявши праворуч, ви вступили б у маленький вестибюль, куди виходили стиснуті між двома мурами сходи, такі вузькі, що йти ними могла враз тільки одна людина. Якби вас не злякав ясно жовтий, з шоколадним низом колір цих сходів, якби ви наважилися піднятися ними, то, пройшовши першу та другу площадку, опинилися б у коридорі другого поверху, де вас спокійною впертістю переслідували б жовта фарба і шоколадний плінтус, сходи й коридор освітлювались двома прекрасними вікнами. Потім коридор робив поворот. І ставав темним. Повернувши і зробивши ще кілька кроків, ви підійшли б до дверей, таємничих тим більше, що вони не були зачинені. Штовхнувши їх, ви потрапляли до кімнатки в шість квадратних футів завбільшки, вистелену плитами помиту, чисту, холодну, обклеєну нанковими шпалерами з зеленими квіточками по п'ятнадцять кусок. Бліде матове світло проходило крізь вікно з маленькими шибками, воно було ліворуч і займало всю ширину кімнати. Подивившись, ви нікого б не побачили, прислухаючись, не почули б ні кроків, ні голосу людини. Стіни були голі. Кімната була невмебльована, жодного стільця. Придивившись пильніше, ви на стіні навпроти дверей побачили б чотирикутний проріз з квадратний фут за обільшки, з залізними ґратами, чорними, вузловатими, міцними, які, перехрещуючись, утворювали квадрати я б навіть сказав вічка півтора дюйма по діагоналі. Маленькі зелені квіточки нанкових шпалерів спокійно й у порядку доходили до цих залізних град, не лякаючись. І, не тікаючи від згубного дотику до них, коли б якась напрочуд худорлява жива істота і зробила спробу війти крізь цей проріз або вийти з нього, то їй перешкодили б грати. Вони не пропускали тіла, але пропускали очі, тобто дух, і про це, здається, подумали бо за ґратами вмурували в стіну бляшану пластинку з мікроскопічними, мов у шумівці, дірочками. Під цією пластинкою у стіні був проріз, зовсім такий, як у поштової скриньки. Праворуч висів шнурок сонетки. Коли смикнути за цей шнурок, дзвонив дзвоник, і ви зовсім близько від себе чули голос, що викликало у вас трепет. Хто там? питав голос. То був голос жінки. Голос ніжний, такий ніжний, що здавався страшенно сумним. Тут теж треба було знати магічне слово. Якщо ви його не знали, голос замовкав, і стіна ставала така, німа, неначе по той бік її була налякана пітьма могили. Якщо слово ви знали, голос казав Увійдіть праворуч. Тоді праворуч від себе проти вікна ви помічали скляні двері, пофарбовані в сіре. Ви підіймали клямку. Переступали поріг і відчували абсолютно те, що відчуваєш, увійшовши в ложу Бенуару, коли решітка в ній ще не опущена, а люстра в залі не засвічена. І справді ви були нібито в театральній ложі, ледве освітлюваній крізь скляні двері, вузькій, умебльованій двома стільцями і старою рогошкою, справжні ложі і столиком з чорного дерева біля бар'єра. Ложа мала решітку, але не з позолоченого дерева, як в опері. то було жахливе безладне плетево залізних брусків, вмурованих в стіну і закріплених там величезними латками, схожими на столені кулаки. Через кілька хвилин, коли зір звикав до цієї сутіні льоху, він намагався просмикнутись крізь грати, але сягав не більше як на шість дюймів. Там він зустрічав перегородку з чорних віконниць, закритих і зміцнених дерев'яними перекладинами, пофарбованими в жовте. Ці віконниці були несуцільні, а поділялись на довгі вузькі планки і маскували всю ширину град вони завжди були зачинені. Ще через кілька секунд ви чули голос за цих віконниць, який казав вам Я тут. Чого вам від мене треба? То був коханий голос, часто обожуваний не бачили ви нікого, ледве чули шум дихання. Здавалось, що викликаний вами дух розмовляє з вами з глибини могили. За певних умов, що траплялося дуже рідко, перед вами відходила одна з планок, і дух ставав привидом. За ґратами, за віконницями, ви бачили голову. Або вірніше тільки рот та підборіття решту закривало чорне покривало. Ви бачили чорний нагрудник і невиразну фігуру під чорним саваном. Голова розмовляла з вами, але ніколи не дивилась на вас і ніколи не всміхалась. Світло падало ззаду вас, і тому вона здавалась вам білою, а ви їй чорним. Це світло було символом. А втім, ви жадібно намагаєтесь прозирнути в отвір, закритий для поглядів усіх. Ця фігура в траурі здається вам страшенно розпливчастою. Очі вдивляються в розпливчастість і намагаються вгадати, що є коло того привида. Дуже скоро ви переконуєтесь, що не видно нічого бачиш лише темряву, порожнечу пітьму, зимовий туман, змішаний з могильними випарами, якусь страшну тишу. Мовчанку, де не чуєш нічого, навіть зітхання, морок, де не бачиш нічого, навіть привидів. Те, що ви бачили, це середина монастиря це середина суворої похмурої оселі, яку звали монастирем бернардинок постійного поклоніння ложа, де ви були, приймальня, голос, який говорив з вами, голос воротарки. Яка завжди сидить по той бік стіни біля квадратного прорісу, захищена немов подвійним забралом, залізними ґратами і бляшаною пластинкою з тисячею дірочок. Темрява в ложі пояснюється тим, що в приймальні є тільки одне вікно із зовнішнього світу, і жодного з монастиря. Мирські очі не повинні бачити нічого в цьому святому місці. Але було щось і поза тим мороком, було якесь світло, було життя і в цій смерті. Хоч цей монастир має найтовщі від усіх мури, ми, проте, спробуємо проникнути туди, провести з собою читача і, не забуваючи про міру, розповісти про таке, чого інші оповідачі ніколи не бачили, а значить, і не розповідали. Розділ другий ПОСЛУГ Мартіна Верга. Цей монастир, який задовго до 1824 року містився на провулку Пікпюс, був братством бернардинок статуту Мартіна Верга. Отож бернардинки ці підлягали не аббатству Клерво, як бернардинці, а аббатству Сіто, як бенедиктинці. Іншими словами, вони були підданками не святого Бернара. А святого Бенедикта. Хто хоч трохи копався в фоліантах, той знає, що Мартін Верга в 1425 році заснував конгрегацію Бернардинок-бенедиктинок. Головна управа цього ордену була в Саламанці, а філія в Алкала. Паростки цієї конгрегації поширились по всіх католицьких країнах Європи в такому прищепленні одного ордену до іншого. Нема для латинської церкви нічого незвичайного, з самим лише орденом святого Бенедикта, про який тут йде мова, зв'язані не рахуючи статуту Мартіна Верга чотири конгрегації, дві в Італії, Монте Монте-Касіні та святої Юстини Падуанської, дві у Франції, Клюні та Сен-Мор. і дев'ять орденів Валомброса, Грамон, Целестинці, Камальдульці. Картезіанці, смиренники, оліватерці, сільвастріанці і нарешті цистеріанці. Цистеріанці, будучи стовбуром для інших орденів, є тільки паросток бенедиктинців цистеріанство йде від святого робера абата Молемського в лангахрській єпархії, і перший монастир їх усіто, заснований в 1098 році. же, він був уже старий. Чи не став він відлюдником? Оселився в пустині Субіако і в 529 році був вигнаний з колишнього храму Аполлона святим Бенедиктом, що мав тоді 17 років. Після статуту ордену Кармеліток, які всі ходять босі, носять на шиї вербу і ніколи не сідають найсуворіший статут у бернардинок Бенедиктинок Мартіна Верга. Вони вдягаються в чорне. І носять нагрудник, що за спеціальним приписом святого Бенедикта доходить до підборіддя. Плаття саржі шерстяне покривало, нагрудник до підборіддя з квадратним вирізом посередині, пов'язка на голові до самих очей. Ось їх одяг все в ньому чорне, крім білої пов'язки. Послушниці одягаються так само, тільки в них все біле. У пострижених черниць. Ще чотки при боці. Бернардинки Бенедиктинки здійснюють постійне поклоніння, як і бенедиктинки, звані Сестрами святого Причастя. Ці бенедиктинки на початку цього сторіччя мали в Парижі два монастирі один у тамплі, другий на вулиці Невсент Женев'єв. В усьому іншому бернардинки бенедиктинки з малого Пікпюса, про який ми говоримо. Ґрунтовно відрізнялися від сестер святого Причастя, що жили в монастирях у тамплі, і на вулиці Невсент-Женев'єв. Багатовідмінного було в статуті, багатовідмінного і в одягу. Бернардинки-бенедиктинки з малого Пікпюса мали чорний нагрудник, а Бенедиктинки Святого Причастя з вулиці Невсент-Женев'єв женевєв білий, і крім того, носили на грудях зображення святих дарів. З позолоченого срібла або міді щось із три дюйма заввишки. Черниці ж з малого пікпюса цього зображення не носили, спільне в обох орденах, у монастирі на малому пікпюсі, і в тамплі, тільки постійне поклоніння, усім іншим вони цілком відмінні. Схожість між сестрами святого причастя і бернардинками Мартіна Верга. Полягає лише в цьому така сама схожість щодо вивчання та прославляння всіх таїн, зв'язаних з дитинством, життям і смертю Ісуса Христа, існувала й між двома орденами, зовсім проте різними, а іноді і ворожими один одному ораторією італійською, заснованою у Флоренції Філіпом Нарійським, і ораторією французькою, заснованою у Парижі. П'єром де Берюль. Паризька ораторія претендувала на зверхність, бо Філіп Нерійський був тільки святим, а Берюль був кардиналом. Повернімось до суворого іспанського статуту Мартіна Верка. Бернардинки-бенедиктинки цього статуту цілий рік їдять дуже мало і погано, майже нічого не їдять у піст, і в інші спеціально для них вказані дні. Встають уночі. Щоб читати молитви і співати утренню, в усяку пору руку сплять на соломі під саржавим укривалом, ніколи не миються, ніколи не засвічують вогню, по п'ятницях піддають себе бичуванню, додержують правил мовчання, розмовляють між собою тільки під час рекреацій, дуже коротких, і шість місяців носять волосяницю від четвертого вересня до Великодня. Ці шість місяців уже полегшення, бо статут приписує носити волосяницю цілий рік, але вона, нестерпна в літню спеку, викликає пропасницю і нервові спазми. Та навіть при такому полегшенні коли черниці 14 вересня вдягають волосяницю, їх завжди трусить пропасниця в перші 3-4 дні. Покора, бідність, тілесна невинність. Постійне перебування в монастирі ось їхні обітниці, дуже отягнені ще статутом. Настоятельку на три роки обирають матері, які звуться матерями гласними, бо вони мають голос у капітулі. Настоятелька може бути переобрана тільки два рази. Це обмежує дев'ятьма роками найдовший термін її правління. Сестри Ніколи не бачать священника, що править у них службу він захований за саржевою завісою. Під час проповіді, коли він буває в церкві, черниці опускають на обличчя покривала вони мусять завжди говорити тихо, ходять, опустивши очі і схиливши голову. У монастир може увійти єдиний чоловік єпархіальний архієпископ. Є там, правда, ще один чоловік садівник. Але то завжди старий щоб він бував у саду тільки сам і щоб сестри уникали його, до коліна йому прив'язують дзвоник їхня покірливість настоятельці абсолютна і пасивна, це католицька підлеглість в усій силі самозречення, вони слухаються її як голоса Христа у твоці Христі, кожного жесту першого ж знаку. Аднутум атпрім сігнум. Зараз же з радістю, неухильно, з якоюсь сліпою покорою. Промпте, хіларітер, персеверантер, ецека квідам обетієнтія, як терпух в руках робітника. Квазій лімам манібус фабріс. не мають права ні читати, ні писати без особливого дозволу настоятельки Легере вельскрібере. Нон Аддісцеріт sine expressa superioris licentia. кожна з них по черзі відбуває, як вони це називають, покутування, покутування це молитва про прощення всіх гріхів, всіх помилок, всіх непорядків, всіх насильств, всіх несправедливостей, всіх злочинств на землі, дванадцять годин підряд від четвертої вечора до четвертої ранку. Або навпаки, сестра, яка виконує покутування, згорнувши на грудях руки і з вірьовкою на шиї, стоїть навколішки перед святими дарами. Коли втома стає нестерпною, вона з хрещеними руками простягається ниць, оце й усе полегшення. В такій позі вона молиться за всіх грішників світу, в цьому є справжня величність. Робиться це перед стовпом, на якому горить свічка, і тому кажуть відбувати покутування або стояти коло стовпа. Черниці віддають перевагу останньому виросові, бо в ньому є ідея муки та приниження. Коли відбувають покутування, то ним захоплюється вся душа, сестра коло стовпа не обернулася б, якби позад неї вдарила блискавка. Крім того, перед святими дарами завжди стоїть навколішки друга черниця. Таке стояння триває одну годину вони змінюються, немов солдати на караулі це і є постійне поклоніння. Настоятельки і матері завжди носять імена, що нагадують не святих або мучеників, а різні моменти життя Ісуса Христа, як, наприклад, мати народження Христове. Мати зачаття, мати введення, мати страсті, але імена святих не заборонені. Коли дивишся на черницю, то бачиш тільки її рот із жовтими зубами. Ніколи в монастир не приносили жодної зубної щітки. Чистити собі зуби значить, стояти на верху сходів, унизу яких загибель душі. Вони не кажуть ні моя, ні мій. Вони не мають і не повинні мати нічого власного. Про все вони говорять наше, наше покривало, наші чотки. Якби йшлося про сорочку, вони сказали б, наша сорочка. Іноді вони прив'язуються до якоїсь дрібної речі реліквії або образка, і, як тільки помітять це, повинні її віддати. Вони пам'ятають слова святої Тереси, які одна дама. Вступаючи до її ордену, сказала Дозвольте, мати моя, послати по мою Біблію я дуже прив'язана до неї. А, то ви прив'язані до чогось. В такому разі не вступайте до нас. Всім заборонено зачинятися, мати свій куточок, свою кімнату. Вони живуть у незачинених келіях. Зустрічаючись, одна каже Нехай благословенні і препрославлені будуть святі дари. А друга відповідає Навіки вічні. Така сама церемонія, коли черниця стукає в двері. Не встигне вона доторкнутися до дверей, як по той бік їх уже чути ніжний голос, що каже Навіки вічні. Як і всі обряди стає машинальним через звичку і цей Буває, черниця скаже навіки вічні раніше, ніж друга встигне вимовити правда, досить довгу фразу. Нехай благословенні і препрославлені будуть святі дари. У черниць ордену візитації та, яка входить, каже Аве Марія. А та, до якої входять, відповідає «Гратія плена це їхнє привітання справді повне грації. Щогодини на дзвіниці монастирської церкви чути три додаткові удари, тоді настоятелька. Матері гласні, пострижені, послушниці, постулантки всі уривають те, що вони в цей момент казали, робили або думали, і одноголосно, коли це припустимо п'ята година, кажуть Нехай благословенні і препрославлені будуть святі дари о п'ятій годині і всякої години. Коли вісім годин, то о восьмій годині і всякої години. Тощо, Залежно від години, цей звичай, мета якого урвати думку і завжди скеровувати її до Бога, існує у багатьох братствах, міняється тільки формула. У братстві Немовлятка Ісуса, наприклад, кажуть Нехай любов до Ісуса запалює моє серце цієї і усякої іншої години, бернардинки Бенедиктинки Мартіна Верга. П'ятдесят уже років замкнені в монастирі на малому пікпюсі, співають урочисті молитви і завжди на весь голос, аж поки триває відправа. Скрізь, де в требнику стоїть зірочка, вони зупиняються і тихо кажуть Ісус, Марія Йосиф. На панахидах вони співають таким низьким голосом, як тільки можуть жінки. Це справляє трагічне і разюче враження. Черниці монастиря на малому пікпюсі влаштували склеп під головним вівтарем їхнього братства, але уряд, кажуть вони, заборонив ставити туди труни. Отож, умерши, вони покидали монастир, це засмучувало їх і лякало, бо було порушенням статуту. Щоб хоч трохи їх втішити, їм дозволили ховати своїх сестер в певну годину і в спеціальному кутку старовинного кладовища вожірар. По четвергах у них правлять велику відправу вечірню і всі служби як в неділю. Вони не пропускають навіть найдрібніших свят, невідомих хмарянам, що таку силу їх встановила колись церква Франції і встановлює й досі в Іспанії та в Італії. Стояння їхні в храмі нескінченні. Ми не можемо дати кращого уявлення про кількість та тривалість їхніх молитов. Як навівши тут наївні слова однієї черниці Молитви постуланток жахливі, молитви послушниць ще гірші, а молитви пострижених ще гірші. Раз на тиждень відбуваються збори капітулу, головує настоятелька, присутні бувають матері гласні. Кожна з сестер по черзі стає навколішки на камінь і сповідається вголос перед усіма. В усіх гріхах та помилках, яких допустилася за останній тиждень. Матері гласні радяться після кожної сповіді і накладають епітемію. Крім сповідів голос, коли сповідаються у більш-менш серйозних гріхах, у них для гріхів простимих є так звані каяття каятись це значить під час відправи простягатись ниць перед настоятелькою і лежати так. Поки та коротеньким ударом об своє дерев'яне сидіння не дасть їй дозволу встати, каятись доводиться за дрібницю, розбиту склянку розірване покривало, запізнення на кілька секунд на відправу, фальшиву ноту в церкві. Тощо цього досить. Каяття цілком добровільне. Відбуває його кожен, хто вважає себе за винного святами і в неділю. Чотири матері півчі співають перед великим налоєм з чотирма піпітрами. Виконуючи якийсь псалом, що починався зі слова Ессе, одна мати вимовила натомість уголос назви трьох нот «Ут сі Соль. За таку неуважність її було покарано каяттям упродовж цілої відправи. Гріх півчої став колосальним через те, що члени капітулу засміялися. Коли черницю, хоча б і настоятельку викликають до приймальні, вона опускає покривало так, що видно тільки рот мати зносини із сторонніми має право тільки настоятелька, інші можуть бачити лише найближчих родичів, та й то дуже рідко. Якщо хтось приходив побачитись черницею, яку він колись знав або любив у мирі, тоді відбуваються довгі переговори. Коли ця жінка то дозвіл іноді дається черниця виходить і з нею розмовляють крізь віконницю, відчиняють яку тільки для сестри чи матері. Чоловікам, ясна річ, завжди відмовляють у побаченні. Ось такий статут святого Бенедикта, отягчений Мартіном Верка. Ці черниці зовсім не веселі, не рожеві і не свіжі, як часто бувають жінки інших орденів. Вони бліді і серйозні. За час між 1825 і 1830 роками троє з них збожеволіли. Розділ третій. Строгості. Два роки часто чотири бувають постуланткою, чотири роки послушницею. Рідко трапляється, щоб остаточну обітницю давали перед двадцятьма трьома, двадцятьма чотирма роками. Бернардинки, Бенедиктинки, Мартіна Верга не приймають до свого ордену вдів, по своїх келіях вони багатьма невідомими способами катують свою плоть і не мають права нікому говорити про це. У день постриження, послушницю вдягають у найкращий її одяг, прикрашають їй голову білими трояндами, намащують і завивають її волосся. Тоді вона падає ниць, над нею розтягують велике чорне покривало і співають похоронні пісні. Потім черниці стають у два ряди. Один ряд, проходячи повз неї, жалібним тоном, каже Наша сестра вмерла. А другий. Голосно відповідає Але жива в Ісусі Христі. В той час, коли відбувалася ця історія, при монастирі був пансіон пансіон для благородних молодих дівчат, серед яких треба відзначити пан Десент Олер та десент Белісен, і одну англійку з блискучим католицьким ім'ям Тальбот. Ці дівчата виховувалися черницями серед чотирьох стін. І їм прищеплювалась огида до світу. Одна з них признавалася якось нам. Коли я бачила брук на вулиці, я здригалася з голови до ніг, Вдягали їх в голубе, і на грудях вони носили зображення Святого Духа з позолоченого срібла чи міді. У дні великих свят, зокрема в день Святої Марти, їм це була найвища ласка та щастя дозволялося одягатися по Чернечому. І цілий день правити обряди та службу святого Бенедикта. Спершу черниці давали їм свій чорний одяг, але це здавалося профанацією і було заборонено настоятелькою. Одягатися по чернечому дозволялося тільки послушницям. Цікаво, що вистави ці, які в монастирі терпіли і до яких заохочували спотайного духу прозелетизму, із метою привчити дітей до чернечого одягу, були для пансіонерок справжньою радістю, це просто розважало їх. Тож було нове і мало інший вигляд. Щирі доводи дитинства не спроможні проте, змусити нас, мирян, зрозуміти щастя від того, що тримаєш у руці кропило або цілими годинами стоїш та співаєш у чотирьох перед налоєм. Пансіонерки за винятком різних строгостей. Виконували всі монастирські обряди, деякі молоді жінки, вийшовши вже з монастиря і після кількох років одруження, не могли все ж таки позбутися звички поквапливо відповідати на віки вічні, на кожен стукіт у двері. Як і черниці, пансіонерки бачили своїх родичів тільки у приймальні, навіть матерям не дозволялось цілувати їх ось до чого доходили тут строгості. До однієї дівчинки прийшла якось мати з трирічною молодшою дочкою. Пансіонерка плакала так хотілось їй поцілувати сестричку неможливо. Вона просила дозволу гості просунути крізь грати ручку, щоб вона могла її поцілувати, але й у цьому їй відмовили майже з скандалом.